Вітаємо вас! Ви дивитесь головний інформаційний випуск області. В студії Антон Довлатов, переклад на жестову мову Оксани Фіновської. Сьогодні в випуску. Боротьба з хабарництвом. Щотижня до суддів Хмельниччини надходить обвинувальний акт проти корупціонера. Заради перемоги підприємства краю, що працюють на оборонку, потребують державної допомоги. Краще гір можуть бути лише гори. Альпіністи відзначають професійне свято. Хмельницькі підприємства, враховуючи потреби держави, розширюють асортимент своєї продукції і навіть перепрофільовуються. Йдеться про виготовлення військового спорядження. Нині цей вітчизняний товар може скласти конкуренцію найкращим західним зразкам. Та аби впевнено почуватися на ринку, нашим товаровиробникам необхідна підтримка держави. Усю продукцію для військових можна побачити на виставці в приміщенні Хмельницької обласної телерадіокомпанії «Поділля-центр». Від найпростішого армійського взуття до найсмачнішого домашнього борщу. Продукція місцевих підприємців, орієнтована на потреби армії, не поступається західним аналогом, кажуть фахівці, та навіть має ряд переваг. Хотілося дуже показати, що навчилися і що почали виробляти наші виробники Хмельниччини, що в нас дуже чудові люди, які відшивають дуже чудову форму, які роблять дуже чудову амуніцію, що це значно дешевше, ніж де-інде, і що нема потреби шукати щось за кордоном. Пан Сергій каже, вже більше року його компанія, окрім головного виробництва, розпочала пошиття тактичного спорядження. Нині їхні бронежилети визнали найкращими в Україні. Тепер освоюють виготовлення броньованих мішеней. Такого немає ніде. Ну, от є патент, такого ніде ніхто такого не робив. Використовується плита для захисту, для використання в такому легкому бронежилеті. Виходить, оцей вигин зроблений для того, щоб, якщо, не дай Бог, попаде куля в верхню частину бронежилета, рикошет не пішов в шию, не порізав це все. Оце ніхто цього не використовує. Бо такого вигину його технологічно дуже важко зробити. Ну, це в нас на це пішло 6 місяців. Та справжньою гордістю виставки став безпілотний коптер – апарат місцевого авіамоделіста Сергія. Чоловік зізнається, безпілотник – не його власний винахід. Втім, хмельничанину вдалося його вдосконалити. Тож наш коптер вміє безшумно підніматись на висоту до 2 кілометрів, стійкий до вітру та завдяки сучасній камері може стати очима військових на великих відстанях. Максимальна швидкість його 130-120 км/ч. Переваги його над іншими такими подібними апаратами – тим, що він має здатність дуже довго літати. Подібні апарати літають 18-20 хвилин максимум. Цей апарат буде підніматися на висоту 2 кілометри і буде літати в районі 40-45 хвилин. Виставка військового спорядження триватиме 10 днів. Подивитись на експонати та надати посильну допомогу армії запрошують усіх охочих. Воскресимо мир разом. Тетяна Пресикар, Андрій Лазарук для інформаційного випуску. Поранений боєць Хмельниччини бореться за життя і потребує допомоги. Кілька днів тому біля Мар'їнки Донецької області був важко поранений наш земляк Максим Писарук з села Нова Гребля Волочиського району. Нині він перебуває в комі в одному з шпиталів Дніпропетровська. На лікування потрібні кошти. Про допомогу просить батько бійця. Номер рахунку, на який можна надсилати кошти, ви наразі бачите на своїх екранах. До іншого. Умовний термін для хабарника. У Кам'янці-Подільському засудили начальника районного сектору Державної міграційної служби, якого в січні цього року спіймали на гарячому співробітники Служби безпеки України разом з працівниками прокуратури. Про це повідомляє прес-служба управління СБУ. 2000 гривень хотів отримати злочинець за якнайшвидше оформлення 2 паспортів громадянина України – внутрішнього і для виїзду за кордон. Вироком Кам'янець-Подільського міськрайонного суду хабарника засудили до умовних 5 років позбавлення волі з іспитовим терміном на 1 рік та забороною посідати керівні посади в органах Державної міграційної служби України. Правоохоронці краю серйозно взялися за хабарників. Фактично щотижня до суду надходить обвинувальний акт. У вчиненні корупційних правопорушень викрито 2 начальників райвідділів Держзамагентства, начальника і спеціаліста районного сектору управління Державної міграційної служби, посадовців Державної служби з надзвичайних ситуацій, начальника районного відділу освіти, посадовця Державної архітектурно-будівельної інспекції, головного спеціаліста міського управління Держсанепідеміінспекції, державного виконавця, керівників дитсадочка та відділення районного закладу охорони здоров'я та інших.
Крім того, у місті над Смотричем визнали винною в шахрайстві та одержанні хабара вже колишню працівницю Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка. Освітянка ошукала кам'янчанина, який хотів влаштувати свою племінницю на бюджетну форму навчання за 1500 доларів Сполучених Штатів Америки. А у Шепетівці правоохоронці викрили хабарника в виправній колонії. Начальник відділення вимагав і отримав від в'язня 5 тисяч гривень за сприяння в достроковому звільненні, повідомляє прес-служба прокуратури області. Наразі порушнику повідомили про підозру у вчиненні кримінального діяння. Вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу. І далі про шахрайство. У 76-річного пенсіонера з села Раціборівка Волочиського району вкрали 23 тисячі гривень, повідомляє інтернет-видання «Є». Ситуація розгорнулася за звичним же сценарієм. Четверо жінок приїхали в село під приводом купівлі квасолі. Зайшли до чоловіка в господу. Там одній з візитерок нібито стало погано. Допоки пенсіонер їй допомагав, напарниця непомітно проникала всередину будинку і знайшла схованку із заощадженнями. За даними правоохоронців, гастролерки завітали в район на автомобілі сірого кольору. За кермом був чоловік. За фактом, працівники міліції відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 185 «Крадіжка» Кримінального кодексу України і у співпраці з колегами з інших районів та областей займаються пошуками зловмисників. Тож, якщо ви бачили подібних заготівельників, прохання повідомляти в міліцію. Людина починається з добра. Маленького песика, якого безжально викинули на вулицю, врятували хмельницькі дітлахи. Нового друга 11-річні хлопці назвали принцом і вже повернули колишньому безхатченку любов до життя. Діти свій вчинок не вважають незвичайним, адже впевнені, ми повинні відповідати за тих, кого приручили. А людей, які безжалісно викидають своїх домашніх улюбленців на вулицю, вважають безсердечними. Сьогодні веселий, грайливий і оточений турботою, а ще кілька днів тому його домівкою був сміттєвий бак. Цуценя на кличку «Принц» від жебракування врятували 11-річні хлопчаки з великим серцем. Я йшов по вулиці з другом, викидав бутилку в мусорник і він почав скалучати. Я достав його з мусорника і почав дивитися за ним. Уже 4 дні Іван разом з друзями піклується про маленького песика. Кажуть, у сумних очах вже з'явились яскраві вогники. Хлопці годують принца та граються з ним. Він особливо полюбляє молочні продукти, а за розвагу для нього все, що навколо – від травинки до кросівок. Однак сусідство з принцем радіють не всі. Тявкає дуже голосно, і сусіди вже починають підключатися, щоб його вже виселяти. Раз його вже також виселили, отам от ми його знайшли. Він теж тявкав дуже сильно. Тому діти активно намагаються знайти люблячих господарів для песика. Носити його на базар вирішили ми, щоб його віддати, тому що в нас немає, де він жив. Ніхто не питав, тільки один дядько прийшов і так подивився і пішов. Хлопці майже постійно із новим другом, кажуть, вже встигли прихилитися душею до маленького вухатого створіння. А тих, хто викидає таких чудових, а головне відданих тварин на вулицю, як непотріб, не розуміють. Не можна так робити, це ж живе существо. І це дуже погано робити так. Ми відповідаємо за тих, кого переручили. Проте хлопці не можуть взяти принца під свою постійну опіку, а віддавати у притулок категорично відмовляються. Тому намагаються достукатися до чиєгось небайдужого серця через екрани телевізорів. Якщо ви зможете його забрати, зателефонуйте, будь ласка, на номер 097 37 57 820. Надія Білова, Максим Захарченко для інформаційного випуску. Нагадаю, ви дивитеся «Подільську панораму» і ми продовжуємо. Про нереалізовану підводну одіссею або про фотохудожника, котрий підкорив Хмельницький. Мода на стріт-арт. В обласному центрі з'явився ще один об'єкт вуличного мистецтва. Краще гір можуть бути лише гори. Альпіністи відзначають професійне свято. Його запрошував в свої підводні експедиції видатний французький дослідник морів Жак-Ів Кусто. Пізнаючи глибинний водний світ, київський фотохудожник Микола Заварика переконався, що порятунок людства в поєднанні краси і любові. Свої нові роботи митець-мариніст показав на персональній виставці «Океан любові» у Хмельницькому музеї фотомистецтва. Одне із таких удивительних місць на планеті –
Это есть на Украине удивительный город Хмельницкий, в котором живут удивительные люди. Вот. И удивительный музей фотографий, которого я больше на Украине не знаю. Поэтому я с радостью второй раз уже принял приглашение моего друга Константина Жданова и с радостью приехал в этот замечательный город. Місто над Бугом тепло зустріло мандрівника і митця. До речі, із Хмельницьким Миколу пов'язує родинне коріння. На відкриття «Океану любові» завітали місцеві фотохудожники, представники творчої інтелігенції. Чому океан? Ну, я вважаю совершенно неправильним, що нашу планету удивительну хтось назвав землею. Потому что 70% поверхности – это мировой океан. Намного было бы правильнее нашу планету назвать Океанія. Микола Заварика знімав свої дивовижні марини в Червоному морі, в Індійському океані, на Мальдівах, в Індонезії, Малайзії, Папуа-Новій Гвинеї. Чудова виставка. Чудова. Чому? Тому що ти правильно сказав фотограф, що це космос підводний, під водою. І таке враження, що це ми цього не бачимо. Але він це все засняв, все для нас зберіг, і зараз буцімто ми там вже були. Автор представляє іноді і фантастичні роботи, тобто які неможливо зрозуміти, що це, але це дуже гарно, це гарний колорит, гарні форми, і воно приваблює. Або справжній світ от риб, наприклад, тих самих, яких ми теж бачимо нечасто, на жаль. Творчості Миколи Заварики притаманна філософська глибина, кажуть його колеги. За спостереженнями митця, підводний світ – це справжній світ Божий, що вражає своєю красою і багатством любові. Дуже цікаво авторський погляд, тому що він, по-перше, дає гарні назви, які заставляють задуматись, причому вони прив'язані до нас, до людей, а не до того світу. А ще він використовує, наприклад, пісні Бориса Гребінщикова. Ми всі знаємо, що це філософія, і вона заставляє також думати. Когда-то мудрий сказав, що красота спасет мир. На сьогоднішній день одної красоти, щоб спасти мир, недостатньо. Тільки любов на сьогоднішній день спасет мир. Поєднати красу і любов у своїх думках і вчинках, мабуть, справді найактуальніше завдання для сучасного людства. Тільки треба розуміти, про що йдеться. Фотографічна маринистика Миколи Заварики принаймні порушує цю проблему. У Хмельницькому маємо тепер ще один об'єкт вуличного мистецтва. І знову завдяки активісту фестивалю «Республіка». Цього разу стріт-арт з'явився на рятувальній станції. За словами організатора фестивалю «Республіка» Андрія Зойна, працівники рятувальної станції звернулися до нього ще в травні з проханням розмалювати сірий паркан. Проте тоді не було коштів на фарбу. Та все ж гроші віднайшли і художники взялися за роботу. Зараз у нас з'явився час, ми намалювали там два ескізи. Таких, які нам подобались, в принципі. І показали їм. Вони нібито їм підійшли, ну, тобто не було там заперечень. І ми швидко за два дні намалювали. Тобто малював Михайло Коробков, той, який от на Проскуровській малював піаніста. Він малював риб, бо в нього була ця така давня там, ідея цей забор перетворити в таку серію риб. Ну, там такі, є там багато сенсів, тобто кожен може щось побачити своє. Я малював таку, мені хотілося намалювати щось більш-менш жартівливе, щоб люди трошки, бачачи малюнок, посміхалися, тому що дуже багато проблем, і люди майже не сміються. Я намалював рятівника водолаза, який врятував русалку. Вот. І, в принципі, ми за два дні от намалювали цей малюнок. І тепер, я думаю, багато людей узнають, що у нас все ж таки є там рятувальна станція. Ну і, можливо, прочитають ті слогани, які там написані, і будуть обережніше поводитись на воді. Це не останній об'єкт вуличного мистецтва в Хмельницькому. Республіканці планують прикрасити стріт-артом зоокуточок в парку імені Чекмана, стіну біля обласної філармонії та паркан на вулиці Рибалка.
Альпіністи всіх країн, об'єднуйтесь! 8 серпня в світі відзначають Міжнародний день альпініста. Що спонукає відчайдушних підкорювати вершини, розповідають подільські альпіністи. Всі вони впевнені в тому, що кращими за гори можуть бути лише гори. Володимир – оператор нашої телерадіокомпанії. Каже, відеозйомка – це справа життя. А захопленням життя називає альпінізм. Уже понад 10 років він займається цим видом спорту. Почав альпіністом займатися в 2003 році. І тільки повернувся з експедиції «Дністер-2003». І зразу мені запропонували їхати на Кавказ. Ну, я чомусь недовго тоді вагався. Так вийшло, що в мене був час вільний і можливості. Там просто захворів альпінізмом. Володимир неодноразово бував у експедиціях. Підкорив і найвищу вершину Європи – гору Ельбрус. Але найяскравіше враження хмельницького альпініста – перший похід на Кавказ. Найяскравіше враження з 2003 року – по-перше, я дивився, продивлявся деякі фотографії, там собі уявляв, що це може бути, там гори, все. Ну, що це настільки враження подавали, повністю завладівають якби всім тобою. А ось 21-річний В'ячеслав, на відміну від свого колеги, займається альпінізмом не так давно, з 2010 року. Каже, обрав цей спорт, аби зробити своє життя яскравим. Чому я почав займатися альпінізмом? Через те, що бракувало в житті якогось драйву, екстриму, якогось таких вражень яскравих. І мене друзі покликали, якби, що у нас в городі є така секція, як альпінізм. Хорошо можна і віддихнути, і позайматися і фізично, і в компанії побути. І мене це зацікавило, я вирішив попробувати. Для В'ячеслава теж найбільше запам'яталася його перша експедиція. Втім, він зізнається, що кожна з них була по-своєму цікавою. Найбільші мої враження були, напевно, як і у всіх, перші якісь моменти починання свої цим спортом. Це був виїзд в Крим. Було дуже вражаюче відчуття, коли ти лізеш, бачиш ці краєвиди. Перша експедиція була в Крим. Після неї було дуже багато виїздів як і в Карпати, і як в Кавказ. На Кавказі теж дуже сподобалось. Одна з найвищих точок Європи – це Ельбрус. Альпінізм – дороге задоволення. Адже надійне спорядження коштує багато. Крім того, сходження на вершини вимагає від спортсмена відмінної фізичної підготовки. Фізично тяжко йти. Спершу, чим кудись залізти, треба до цієї гори дійти. Це зазвичай рюкзак, кілограмів 30, спорядження, продукти, паливо і так далі. Одежа. Це треба ще і фінансові трошки затрати, тому що купляти спорядження, знову ж таки, на спорядженні не економиш, бо це твоє життя. Утім, незважаючи на усю складність альпінізму, кожен, хто хоч раз сходив на вершину, каже, відчуття висоти і свободи в горах не зрівняти ні з чим, бо кращими за гори можуть бути тільки непідкорені гори. Хмельниччину на чемпіонаті світу з легкої атлетики представлятиме лише одна спортсменка. Про це повідомляє газета «Всі». Людмила Оляновська з Ярмолинецького району увійшла до команди, яка поїде до Пекіну. Змагання триватимуть з 22 по 30 серпня. Подолянка змагатиметься у спортивній ходьбі на 20 кілометрів. В цій дисципліні вона здобула бронзу на молодіжній континентальній першості. Це була остання інформація цього випуску. Ми прощаємося з вами та бажаємо приємних вихідних. Бувайте! 8 серпня на Хмельниччині синоптики прогнозують мінливу хмарність, опадів не передбачається. Вітер південно-східний 3,8 метрів за секунду. Температура повітря в області. Вночі плюс 16, плюс 21, вдень 31-36 градусів вище нуля. В обласному центрі вночі повітря прогріється до 17-19 градусів. Вдень стовпчики термометрів покажуть плюс 33, плюс 35. У наступні три доби збережеться спекотна погода.